я вірю тільки в ситуацію, коли кожен буде готовий захистити нашу землю. У нас є шанс виграти в противника, який набагато переважає нас силою і зброєю. А ризики зараз повномасштабного вторгнення або продовження гібридної війни, вони досить високі. Можно судить о том, что да, таки возможно будет очередной виток этой агрессии. Ну и вы же видите, мы сейчас как раз занимаемся более интенсивно. Но надеюсь, что все-таки это нам не пригодится. Я в 8-й рік живу з думкою про те, що поки ми не дамо Російській Федерації по морді добре, вони від нас не відчепляться. Тому що вони завжди добивають слабких. Якщо ми не будемо чинити спротив, то ця навала буде нас довго ще тримати.